Софія Яблонська – перша українка, яка об'їхала світ з кінокамерою. Її репортажі стали сенсацією міжвоєнної Галичини. Яблонська знімала на Балі та Яві, в Сінгапурі, Камбоджі, Австралії та Новій Зеландії. У Китаї українка, щоб сфотографувати місцевих селян, вигадала прийом прихованої камери. А на острові Бора-Бора тубільці вчили лазити її по деревах, зривати кокоси та чавити з них олію. Місцеві сприймали Софію як свою і називали «Міс Україна». Фотографії та репортажі із подорожей Яблонська вмістила у 5 книг. А кіноплівки використовувала у фільмах «Французька компанія».